ділянок автошляхів, де можна проїхати, не вилаявшись, з кожним днем стає все менше і менше, кажуть закарпатські автовласники. Тоді як у сусідній Львівській області дороги ідеальні. Оскільки їду 5 кілометрів 60, і всюди ями сплошні. А там Львів аж до Турки, то просто ідеальна дорога. Так все, і знаки, і розмітки. От Волосянки до Ужгорода – це участок, який опасний для життя. Якщо чоловік не знає водити машину, він точно попаде в ДТП. От, це просто учоба, так сказати, полігон воєнний для наших машин. Не дай Богу дорве колесо. До Перечина ще так більш-менш, от Перечина вже до нашого села, до Кострин там взагалі. Ну вище Кострин вже вроді б мало ліпше. Не в захваті від стану дорожнього покриття закарпатських автошляхів і жителі інших країн. Штатний? Погані. У нас немає доріг, у нас є напрямок руху, а доріг у нас немає, давно вже. Він в ужасі від наших доріг, так. Ми кусочок приїхали з Турківського району сюди, до Ужгорода, немає дороги. У нас є напрямок руху, є знаки, які вказують на напрямок руху, а доріг як таких немає. Та найгірша ситуація у віддалених селах району. Тут дороги не бачили ремонту вже на один десяток років. Ця проблема добре відома і керівництву області, і районним очільникам, тож її вирішення – питання часу. Є проблемка по основній державній дорозі, тобто Ужгород-Самбір-Львів, але вже почали ремонтувати її. Досить погана в нас дорога, це Кострино-Люта, і Люта-Люта сама дорога досить в такому поганому стані. І Дубраничі, Чорноголова, Смирякова-Бекусьова. І Великий Березний, Костова пастіль, Ростока пастіль, Бігіндят пастіль і Руський мочер. Зараз на стадії розробки проекти на ремонт найбільш проблемних ділянок. З районного бюджету на це вже спрямували 250 тисяч гривень. Ми виділили з районного бюджету вже кошти на минулій сесії, на виготовлення проєкту кошторису тих документацій. Плануємо за результатами кварталу першого, теж спрямувати частину коштів на виготовлення проєкту кошторисних документацій. У нас у райавтодорі є невеличкий асфальтний завод. Нове керівництво зараз вже запускає його в роботу. Тож вже за місяць-два ситуація мала би трохи покращитись. Однак, аби привести до ладу усі проблемні дороги, часу знадобиться значно більше.